Здоров був! Ну як ти тут? Вітаю, сталкери та сталкерші! Ви на каналі Ватісавич, і це відео буде про велику серпневу ігрову презентацію, яка закінчилась 25 серпня, а почалась 21-го, і ми розглянемо, що цьому передувало, та що нам показали по Stalker 2 на ній, а показали багато. Інформація про участь там GSC почала з'являтись задовго до неї, а 31 липня вони зробили офіційний анонс про свою участь там, що супроводжувалась скріншотом гри в нічний час, де на фоні була діра в паркані, і що виявилось неозивно пов'язано з показаним геймплеєм, як і другий аут з аномалією на стіні. Gamescom 2024. Після Developer Deep Dive очікування чогось нового на презентації були дуже високими, і це був гарний шанс показати щось нове для аудиторії і чого очікувати від гри геймплейно. І з цим завданням розробники впорались, хоча й додалось багато питань по сюжету. 21 числа почало з'являтися все більше і більше новин, фото, пов'язаних зі Stalker 2. Першою опублікувала стенд GSC Вероніка Бурбела, що займається організацією івентів та робила багато фотозвітів впродовж Gamescom, як і Агостіно Сімонета, комерційний директор GSC, який активно показував все, що пов'язано зі Stalker 2 та компанією. На стенді було колекційне видання гри, настільна гра Stalker, діорами та спеціально зроблений мерч під Gamescom. Як і того року, була можливість зробити фото з відомим косплеєром Stellion Costumes, а бажаючих було багато, і де був представлений новий смак сталкерського нон-стоп артефакту Moonlight. Перший день новий білд демо-версії був доступний тільки для преси, і першим про неї написав учасник Digital Foundry Джон Лінеман. Граф у Stalker 2 на Xbox Series X. Технічно все виглядає дуже добре, я вражений. Також напрочуд чудова якість зображення, в режимі продуктивності 60 FPS. На виставці також була версія для ПК, а він грав на Xbox Series X DevKit. Також додам від себе, що для Xbox Series заявлена підтримка в 30 та 60 FPS. На сторінці гри в магазині Xbox. Українські медіа також пограли в демо, як, наприклад, GameDev.Dow, які написали про свої враження від демо-версії. Була можливість пограти на ПК, або ж на DevKit Xbox. Обрав другий варіант. По-перше, це було недовго, приблизно півгодини. Однак враження склалося, що хочеться ще. Цікаво подивитися, що там буде далі. Для цього демо розробники обрали прикольну частину гри, яка сфокусована більше на дослідження світу. Продовжуючи відгуки преси, PC Gamer написали про важливий аспект створення Stalker 2, де технічний продюсер Євген Кулик заявив їм, що локації в гри створені вручну, але це зайняло багато часу, вимагало багато зусиль, але розробники задоволені результатом після невдалої процедурної генерації світу. Stalker 2 – це про найкращий досвід, абсолютно унікальні місця, які можуть бути абсолютно незабутніми. По-справжньому унікальна гра. В інтерв'ю для Games Radar Plus Євген Кулик розповідав, що було багато випробувань для білду Stalker 2 з минулого Gamescom. Розробники все ще працюють над деякими відгуками, які вони отримали минулого разу під час їх минулорічного перебування в Кельні. Зараз ми обробляємо тонни цих відгуків і працюємо над тим, щоб оптимізувати і зробити гру найкращою для гравців. І знову були журналісти, як Gamers Global, що зустрілись з жорстоким світом зони та пошукали артефактів, киданням болтів, битвою з кровососом, де вони мали багато проблем. 21 числа перед показом геймплею з'явився пост від GSC з анонсом інтерв'ю для IGN 22 числа та дуже цікавим артом, де показали локацію, схожу на обсерваторію, до якої ще повернемось відео, та танк Т-64 біля неї, а сама куля та будівля біля неї дуже змінилась після першого концепту, і зник радянський напис. Ще, до речі, фан-факт. Зараз перед розробниками стоїть завдання – українізовувати перед релізом всі об'єкти, і тому з кожними матеріалами по грі їх все поступово більше і більше. В грі вже багато таких деталей, як герб на ПДА, що був і в діпдайві у зброяра. І перейдемо до початку презентації, яка почалась 21 серпня о 4 годині на Xbox Gamescom Livestream, що була повністю присвячена проєктам від Microsoft, і всі почали чекати на Stalker 2. Періодично показували гравців, що грали в демо, та ігрові матеріали, як цей діалог з бандитом Мордою, який каже, що вони з банди Ліктя, і що у них краще не красти. Локацію визначити складно, можливо це Прип'ять. Починається інтерв'ю з Євгеном Григоровичем та показ відрізку геймплею з його коментарями, але слід спочатку зазначити, що було до початку геймплею в процесі проходження демо, адже в цьому геймплеї події спеціально йдуть не за порядком проходження квесту, а якість запису бажає кращого, ще й ніч на дворі, але все щось дізнатись вдалося. З технічної сторони демо, в ній можливо змінити мову інтерфейсу, озвучки, а українська доступна в обох опціях. Біндів клавіатури, але налаштування графіки та складності змінити було неможливо. Це буде не мій особистий досвід демо, а зібраний з частинок геймплею від різних людей та записів з демо.
але сподіваюся об'єктивний. І тут можуть бути спойлери для вас по квесту, тому якщо хочете їх уникнути, переходьте по тайм-коду до огляду мапи та залісся. Демо починається з оновленої катсцени трейлеру «Вхід в зону», де Скіф та професор Гелман їдуть на вантажівці до периметру зони, і починається сильний викид, який не мав ефекту для них, адже вони за периметром зони. А Гелман каже, що зона розбушувалася сьогодні. Вони врізаються в паркан, і далі Гелман питає, чи є у Скіфа артефакт для топаза. Скіф йому бреше, чи він у нього є, Гелман про це дізнається, вони починають сперечатись, і Гелман посилає Скіфа шукати артефакт і дізнатись про зони аномальної активності у вчених в бункері на локації. Скіф перестрибує паркан, і перед ним з'являється стіна зони, та починається перший квест в грі з символічною назвою «Туди і назад». Скіф підходить до стіни периметру, праворуч в стіні велика нова аномалія з трейлеру та скріншоту, що може означати тільки одне – зона росте за периметр, і індійчас це приховує. Але ця тема потребує набагато ширшого погляду на діяльність інституту, навіть окреме відео. Якщо ця тема буде цікава. Ліворуч від цієї аномалії буде той самий вхід в зону, підземний тунель під стіною, де буде електрична аномалія, кульова блискавка. Виходячи з тунелю, стрілює болти та кулі, гравець потрапляє в перший регіон – мала зона. А ось орієнтовне розташування старту гри на мапі зони. Попереду річка, хоча гравець плавати не може, це автоматична смерть. Ліворуч будівлі, а шлях веде ліворуч до бункеру вчених, щоб дізнатись інформацію про артефакт. На шляху гравця атакує перший мутант Stalker 2. Плоть, яка по поведінці така ж сама, як в трилогії, і не небезпечна для пересічного сталкера. Хоча під час проходження демо були такі, кого ця плоть перемогла, а на старті у гравця тільки пістолет Скіфа, ПММ. Біля бункеру кілька мертвих бійців МСОП, а в самому бункері вчений також виявляється мертвим. Знаходимо всю інформацію в його записках і чуємо виклик по радіо від старого знайомого «Стрілер, йди до мене», техніка припоє, який також може допомогти інформацією під час пошуку, і де ми знаходимо АЛ-416 для майбутньої битви з кровососом. І тут зупинимось на моменті з геймплею та хімічній аномалії або ж аномальній зоні, де навіть додали бочки хімічних відходів. Скіф тут знаходить артефакт Слимак з допомогою детектора відгук. Це звичайний артефакт для квесту і заряджання енергію артефакту Топазу для сканування першої точки, де про це розповідає Євген. І на гравця нападає канонічний мутант Кровосос біля бункеру, що й міг вбити бійців МСОП та вченого. Сам бій з мутантом напружений, треба дуже багато набоїв, щоб його перемогти. Про артефакти ще слід додати, що контейнер для них був пререндером, а вони, як і раніше, будуть ставитись в окремий спеціальний слот інвентарю, і залежно який костюм з їх доступною кількістю. Дуже подобається новий ефект переходу кровососа в невидимість, як димова завіса, виглядає круто. З нового мутант може глушити гравця своїм криком, тому тут знадобиться багато набоїв та аптечок. Далі повертаємось назад до трансляції і квесту по сюжету до вежі, паркану та місця першого сканування. Ліворуч річка, напрямок на північ попереду, а місце для квесту підсвічено на землі, як в тунелі в трейлері «Час можливостей». Топаз, який же українізований, заряджено артефактом Слимак за кадром, і починається анімація його встановлення, яку можна пропустити, як і катсцени на пробіл. Сканер активовано, від його дії створилося аномальне поле з електрами, а вежа поруч впала на паркан. Як каже Євген, гравець чи не знає мети сканування цих місцин і процесу з артефактами. Для чого це? Гравці мають дізнатися це в процесі. Далі починається перестрілка з бандитами на шляху до другої точки сканування, які займали своїми чики-брикними справами. Почули шум від падіння вежі, які будуть старатись вас обійти з боку, замасинити шелупонь та свої інші справи штучного бандитського інтелекту, який по відгукам не такий і поганий. Класичні гранати від бандитів, і ми бачимо, як одна відскочила від каменю. Тож це врахували. Цікаво, чи буде досвід чистого неба на майстрі, буде видно. Стрільба – це також окрема візитівка гри. Як я вже казав в відео по Deep Dive, тут вона порахована ближче до реальної віддачі зброю. І всі хвалять звуки тут на висоті це точно. Бандити переможені, і бачимо ближче інвентар лутінгу ворогів, без іконки угруповання та інших елементів трилогії. Лаконічне меню з речами гравця та NPC. По АКМ-74У дуже видно одну зручну річ, якої не вистачало в трилогії. Набої зі зброї ворогів можна одразу отримати на клавішу, а не збирати їх собі в інвентар. Тут грі жирний плюс. Латаємо останнього бандита, Жору Буббу, йдемо до другої точки сканування. Зліва по річці буде корабель, схожий на земснаряд з покрику Прип'яті, де гравець зустріне третього мутанта в грі – полтергейста. Він не змінився з трилогії зовнішньо, така ж блакитна кулька і спаленом трупа мутанта після смерті. Але з новою особливістю, яку ми вже бачили – створення щитів з оточення поряд, що додає мутанту захисту. Далі по квесту буде печера з другою точкою сканування, під час активації якої з'являться вогняні аномалії, жалки або ж смалки.
Цікавішим є шлях до третьої точки сканування. Скіф каже Гелману фразу стрілює болти та кулі. Мені нікуди повертатись, Гелмане. Кінець зв'язку. Тобто Скіф не хоче повертатись до Великої Землі і прямує зоною глибше, до оглядової вишки та полкану, останнього місця з демо. На шляху Євген розповідає про контент на локаціях, зустрічі, оповідки, пошук унікальних речей, записок, які додаються в журнал ПДА. Підходячи до цієї бази, форпосту або ж обсерваторії, якщо дивитись на цю кулю посередині, квест вже змінюється на інший, з 7 печатками, а допомагає інформацію з третьою точкою сканування вже технік Припій, а не Гелман. По компасу напрямок на схід, а це місце на мапі зони позначено як куля в малій зоні, біля Залісся. Тут бачимо також труби, схожі як на Затоні, але збите скло виглядає трохи як дзеркало, а обсерваторія виявляється базою МСОП, судячи зі звання у NPC. Знову деякі проблеми з інвентарем та назвою гранати ЛГД-5. Загубився пробіл під час демонстрації стелс-механіки з її кітку і починається динамічна перестрілка з МСОП. Добре видно, що це військова база, та цю кулю ближче. Вороги намагаються вас обійти з двох сторін, ховаються за укриттями, поки ви не підійдете, а аптечок знову ж тебе вам багатько, бо пошкодження від ворогів добре відчуваються, і про це коментує Євген. Також акцентується увага на цій градовій вежі, яка стала гарним орієнтиром для геолокації місця разом з парканом поряд. І в цьому моменті знову можна побачити фразу від бійця МСОП, яка була узамбованого в діпдайв на насосній станції. Тут же є NPC правильний, сержант Довбуш, і у них ми бачимо в використанні АКМ-74С. Далі має початись сканування третьої точки, і катсцена після встановлення топазу. Гелман по рації кричить, що про сканування повідомили Валту, і приходять її бійці, яких вбиває невідомий снайпер з вежі, Скіф кидає димову гранату і намагається втекти, але його перехоплює невідомий, поки персонаж Сайгою, який був снорка в печері, а снайпером був боєць Моноліту, або Полудня. Нашивку погано видно. Вони забирають топаз і спочатку хотіли вбити Скіфа, але вирішують його оглушити прикладом. Це кінець цього квесту та демо-версії. А монологічна демо, коли Скіф прокидається в лісі, може бути продовженням цієї катсцени, і де він потім зустрічає Ріхтера, що було в трейлері болти та кулі. Але це не кінець огляду трансляції. Ще залишились моменти, які розберемо окремо. Це мапа та шлях Скіфа і окрема демонстрація локації Залісся в малій зоні та сталкерів одинаків там. А по мапі відомі з демо тільки два регіони – це Залісся та згорілий ліс ліворуч. А сама мапа дуже величезна і була доступна велика її частина по частинах з фотографій і інформації тих, хто мав змогу її побачити. По цим шматочкам мапи з демо можна було побачити два нам відомі регіони – малу зону та згорілий ліс, на захід від неї, і багато інших локацій з інших регіонів поруч. Чорнобиль 2 та Дугу, ще західніше згорілого лісу, на північ від Чорнобилю 2 індустріальну зону, на схід від Залісся може бути Дикий острів, вище Залісся смітник, видно також станцію переробки відходів, а східніше від неї ймовірне розташування Індії час. Але це поки тільки суб'єктивна теорія. Шлях Скіфа в квесті туди і назад починається біля стіни південного периметру, куди вони поїхали з Гелманом та сканером, а саме біля аномалії в стіні, біля якої гравець має поповзти тунелем до бункера, взяти артефакт для сканування аномальної активності біля стіни периметру та річки, де недалеко були бандити. Далі за кадром Скіф пішов в печеру з жалками та пішов далі до третьої точки сканування, а саме бази з кулею, після якої починається фінальна катсцена демо. Але, я так розумію, в новій демо була опція піти прогулятися і до Залісся і подивитися, що там відбувається, не по основному квесту. Але Залісся на мапі видно і недалеко малків гравця. До речі, на мапі буде доступний і менеджер міток, якщо ви будете ставити її багато в процесі проходження. Так, ця мапа виглядає в порівнянні з мапою колекційного видання, і її масштаби просто вражають. І те, що цей світ зроблений вручну. По наявному опису гра має бути шедевром, а локація Мертва Долина та Прип'ять обіцяють бути просто величезними, і вже нереальне бажання побачити всю мапу особисто. В трансляції геймплею в Заліссі все починається по-сталкерськи, біля вогнища, на компасі напрямок на північ, а всі позначки складно розпізнати. Точно видно місце для сну, торговця і інші. З такою якістю складно щось розпізнати на 100%. Гітара, пиво, багаття, нічна зона, байки. Чи це ще не сталкерська атмосфера? Скіф сидить напроти того місця, яке було на скріншоті, адже за його спиною на будинку напис «Бал Залісся», де головний батя, якого допитував валтівець, які патрулюють це місце і бази яких поруч. Добре видно вежу, до якої пов'язаний аеростат, і гравець йде далі на північ, а на компасі вже краще видно позначки, основне завдання, декілька додаткових, торговець, місце для сну, точка інтересу, і точно десь тут має бути технік. В наступному елементі трансляції Євген розповідає про групування та про те, що одного проходження точно буде недостатньо. Треба буде кілька проходжень
проходжень, щоб зібрати повний сюжетний пазл. А на фоні показують зброю та опції її апгрейду, що діляться на два види: апгрейди, які може зробити сам гравець, як приціл чи ручка, збільшений магазин, а більш складніші апгрейди роблять техніки. Зі зброєю у Скіфа є його пістолет, звичайний АКМ-74У і два цікавіші варіанти. Підтверджена назва для рушниці ТОС-34, а обріз так і буде обрізом. І стара назва Гадюка 5 для знайомого всім пістолету-кулемету з трилогії. Тільки один дискусійний момент, що апгрейд для прицілу був куплений за 500 купонів не у техніка, а в ПДА, і баланс гравця змінився на цю ж суму, і після цього був поставлений приціл на АКМ. Тож питання, як такі апгрейди робляться в ПДА без техніка відкрите. По локації це теж Залісся, тільки на компасі тепер погляд на південь. Побігаючи повз сталкера, він показує неабияку гнучкість та грацію рухів, а праворуч видно велику вежу. А в цьому моменті ця вежа вже ближче. Скіф тут обійшов майже все Залісся, а ліворуч шлях в якусь загадкову яму. І що там, не зрозуміло. На зупинці дуже гарна мозаїка з козаком та кобзою, що, до речі, зустрічається в різних варіаціях і в реальності. Закінчується трансляція також в Заліссі з посиланням «Вдалого полювання, сталкере». Також рекомендую переглянути інтерв'ю Спартана Мозі з GSC Game World, де відповіли на багато його питань по демо, гри та навіть про Alive 2.0. Це і інші посилання на згадані ресурси будуть в описі до відео, де буде посилання і на донатний сервіс Base від Монобанку, що є зручним рішенням від українського банку без посередників і великих комісій. Тому хто захоче підтримати канал та контент, буду вдячний. 22 серпня на Gamescom стало тільки цікавіше. Демо стало доступне для гравців, і українські ресурси, як XGTV та Xbox Україна, мали змогу зробити унікальні кадри зі стенду GSC та проходження демо гравцями, що дало багато корисної інформації від них. Дякую за перегляд, а як вам цьогорічний Gamescom? Геймплей чекаємо 20 листопада та анонсований реліз трилогії на Switch тоді ж. Сталкери, чистого вам неба і залишайтесь такими ж нон-стопабл.